«Повір у себе, і щоб ніколи та віра не згасла». Під таким гаслом відбувся захід, на який запросили майже 40 дітей з обмеженими можливостями з Поляни та сусідніх сіл. Мені подобається, що мене запросили. Мені топиче. Чимало батьків зібралося у актовій залі, аби підтримати своїх дітей. Дуже потрібно, тому що для дітей-інвалідів ніякої уваги нема. Ні собеса, ні опікунських рад, нічого нема, навіть дирекції школи нема. Таким дітям потрібна допомога і внимання потрібно таким дітям. Цьогоріч захід на підтримку дітей-інвалідів організували у нетрадиційний спосіб. Провели бесіду щодо адаптації людей з обмеженими можливостями у суспільство. Наша мета заходу. Багато діточок, якщо дитинка попаде у клас, де здорові діти, щоб поговорити на тему, коли попаде дитина-інвалід у клас, як повинні здорово вести себе, щоб та дитина почувала себе на рівні з ними. Запрошені на свято члени громадської організації інвалідів розповіли дітлахам на своїх прикладах, як треба і можна повноцінно жити. Учні Полянської школи підготували для гостей невеликий концерт. Цих дітей потрібно підтримувати, тому що їм не вистачає підтримки моральної. Підтримали захід і громадські діячі Свалявщини. Для них інколи кожен день є боротьба, навіть подвиг, є власні перемоги. Вони відповідаються ще мужеством, яке їм потрібно на кожен день їх житті.